Так звана Російська Федерація запустила свій величезний військово-промисловий комплекс, який дістався їй у спадок від Радянського Союзу, для задоволення потреб війни проти України, відновлення втрат в озброєнні та техніці, а також комплектації нових підрозділів. Проте, війна показала обмежені можливості виробництва деяких видів озброєнь, особливо в умовах санкцій. Частка російських бойових машин, танків та артилерії виготовляється шляхом відновлення техніки зі складів зберігання або канібалізації пошкодженої техніки. Упродовж 2022-2023 років Російське Міністерство оборони та військові експерти анонсували прийняття на озброєння або незабаром введення в дію різних зразків озброєнь. Проте, на початок 2024 року більшість з цих озброєнь або так і не з'явилися на фронті, або використовуються в обмеженому обсязі. Наприклад, нові російські артилерійські системи коаліція СВ та Мальва, а також радянська самохідна артилерійська установка ПАТ-С на базі бойової машини піхоти, 3, були анонсовані, але їх застосування на полі бою не підтвердилося. Зауважимо, що робота над артилерією, зокрема гарматами, викликає сумніви у російських інженерів. Російське військове керівництво продовжує підсилювати свої можливості, демонструючи відправку нової техніки. Однак, інформація про постачання нових ударних гелікоптерів Мі-28 та К-52 майже відсутня. Водночас, ремонт та модернізація існуючих машин стикається з обмеженнями, що викликає певні сумніви у здатності Росії виробляти сучасну техніку. Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь на канал. Підтримуйте канал фінансово, деталі в описі до відео.